Росія ж усе глибше поринає в економічний хаос. Центробанк відсьогодні заборонив продаж у касах банку валюти. За рахунки зняти гроші поки що не можна, правда, лише, точніше, можна, але поки що лише долари, тільки до 10 тисяч. Якщо ж на рахунку було більше валюти, все можна буде зняти в рублях за ринковим курсом на день видачі. А нині, це зазначу, долар коштує 137 рублів. Євро вже росіяни зняти не можуть. Такий порядок запровадили до вересня. До того часу банки не продаватимуть готівкову валюту громадянам. Ну а крах економіки Росії не за горами. Рейтингове агентство Fitch обвалило кредитний рейтинг країни-агресорки до переддефолтного стану.